Це відео на підтримку режисера Львівського театру імені Марії Заньковецької Федора Стригуна та його дружини акторки Таїсії Литвиненко. Записали першими в Україні актори Тернопільського академічного обласного українського драматичного театру імені Тараса Шевченка. У нас виникає питання, а чи буде поряд стояти директор, сьогоднішній директор Львівського театру імені Заньковецької, пан Андрій Мацяк? Якщо можна, виходячи з нового закону про театральні реформи, так вчинити з такою постаттю, як Федір Миколаївич Стригун, то кожен з нас думає, а що можна зробити з нами, князеві, директору, художньому керівнику? Про режисера Львівського театру імені Марії Заньковецької Федора Стригуна розповів директор Тернопільського обласного драматичного театру Борис Репка. За його словами, у Тернопільському театрі поставлено 10 вистав Федора Стригуна. Зараз у репертуарі діє 5 його вистав. Переважна більшість репертуару Львівського театру – це все на Стригуну, це фундамент. На сьогоднішній день Стригуна, по суті, то не буде у театрі. Нема проблем, він буде у нас, він буде в нас ставити вистави, але це втрата є для не тільки для Львівського театру, а для всієї України. Про закон, за яким можуть звільнити львівського режисера, розповів Борис Репка. Найбільша суперечка в законі – це одноосібне керування. Я, як керівник, сьогодні от собі задумав, придумав, от мені хтось невгодний. Я можу спокійно без профкому, без колективу, без якогось колегіального органу робити, що хотіти. Це не може бути. Наприклад, коли я бачу, що актор може бути вже, скажімо, і пенсійного віку, і може мало зайнятий, я мав би порадитись. Я хочу радитись, я раджусь з режисерами, я раджусь з художньою радою, яка у мене є. Федору Стригуну 80 років. З них 55 працює у театрі імені Марії Заньковецької. Спочатку актором, згодом художнім керівником, тепер головним режисером. 14 грудня у нього завершується контракт. 26 листопада він отримав лист від директора художнього керівника Андрія Мацяка про те, що з ним не продовжить контракт. Дружині Федора Стригуна, акторці Таїсії Литвиненко, також не продовжить контракт. Їй запропонували перейти працювати на півставки. Ми незручні для нього. І відмовляємося бути зручними, бо ми ніколи не були ручними. Директор, художній керівник театру Андрій Мацяк непродовження контракту пояснює так. Працівники повинні бути надзвичайно мобільні, вони мусять знати мови, вони мусять дуже добре володіти комп'ютером, вони повинні їздити не тільки по Україні, але й по різних країнах, шукати контакти, вміти писати гранти. Сьогодні на акцію під Міністерство культури із 10 акторами Львівського театру приїхав заслужений артист України Ярослав Кіргач. Чоловіку не продовжили контракт. Навіщо мене переводити на цивільну правову угоду, коли в мене є контракт, який можна продовжити? Я під час дії контракту зіграв 6 прем'єр. Переміг у конкурсі актор Академічного драматичного театру імені Лесі Українки та Вільного театру «Око» Іван Довгалюк. Він з села Мешковичі Тернопільського району. Цю ситуацію генеральний директор театру імені Марії Заньковецької Андрій Мацяк прокоментував так. До нас йдуть свіжі і хороші режисери, інші режисери з іншим способом мислення. І мене насторожило, і це було, напевно, було вирішальним, що вони не бачили Ярослава у своїх подальших виставах. До акторів вийшла заступниця міністра культури Ірина Подоляк. Нікого на вулицю не виганяють, нікого на вулицю не викидають, а пропонують, наприклад, перейти на цивільно-правову угоду. Це режисер хоче задіювати у виставі того чи іншого актора чи акторку. З ним театром укладається угода, платяться гроші. І на ту посаду на конкурсі відкритому беруть когось іншого актора. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.